На Майдані Незалежності розпочинається парад військ. 24 серпня Україна відзначає День Незалежності. На головній площі Києва, де ще нещодавно стояли намети та барикади, сьогодні проводиться перший за останні роки військовий парад. Перед трибуною зведений парадний розрахунок. Відкрив урочистості Верховний Головнокомандувач, Президент України Петро Порошенко. Більша частина його промови стосувалася нинішньої ситуації в Україні та антитерористичної операції на Сході. Події останніх місяців стали для нас хоча й не оголошеною, але справжньою війною. Вона, можливо, так і увійде в історію, як вітчизняна війна 14-го року. Війна проти зовнішньої агресії. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за незалежність. Вітчизняна вона тому, що на захист батьківщини піднялися всі, від малого до старого. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом, справою всіх і кожного. Переконаний, битва за Україну, за незалежність завершиться для нас успішно. Проведення параду було суперечливим питанням. Багато хто вважав, що проводити його під час антитерористичної операції на сході України недоречно. Однак рішення було ухвалено, і сьогодні тисячі киян, які зібралися на Хрещатику та Майдані Незалежності, здається, раді цьому. Спочатку я думала, що його не треба проводити. Ну, тобто, перше час чуми, да, ну, таке. Але потім ми повинні показати свою мощь, на підтримати наших хлопців в зоні АТО, тому що для них важлива дуже підтримка. Ставимось позитивно, це піднімає дух нашого народу. Ми прийшли з нашим хлопчиком маленьким вишиванка, з дружиною, всією сім'єю, з батьками. Якщо все добре. Слава Україні! Слава Україні! Що парад треба було проводити, не від цих витрат залежить швидше чи повільніше просування антитерористичної операції. Зате це нагода побачити, що у нас все-таки є армія, це нагода згадати, що у нас є життя, що життя не зводиться до війни. Військова техніка! У параді взяли участь 2500 солдатів і 150 одиниць військової техніки. Петро Порошенко пообіцяв, що просто з Хрещатика вони рушать у східні регіони, де долучаться до української армії у проведенні антитерористичної операції.